оточили волонтерів, хлопці з різних підрозділів, отакі у наших хлопців тачанки волонтерські. Подарунки знайшли своє місце. Я... Славне місце, місто Авдіївка. Наші захисники, воїни, наші герої, наш генофонд. Волонтерський автомобіль, яким ви керуєте в оточенні, я б сказав. Так? А, так, в оточенні. Охороняють. Як ви вчора вечором сказали, як ви... Волоцюга. Волоцюга, приволочився волоцюга з заходу на схід на курорт. І курортника приніс гостинці. Так і є. Так, друзі. І працюють волонтери. Це все небайдужі люди. І не дарма казали, що з кожного пониться бідному сорочка. Так воно виходить. Якби менше було байдужих людей, було б легше нашим хлопцям і взагалі нам, в світі, нашій державі, було б, порядок би був інакший, і було б легше цьому, на війні хлопцям. Не треба бути байдужими. А, покажи церети. От так волонтери приходять церети, так, в таких пачках. Що, все проводиться? Все проводиться. Ну і що, куди ми поїдемо далі? Далі ще маємо, я навіть не скажу, тут пан Леонід має маршрут. Там ще по сім'ях воїнів, які воювали і зараз вже звідси там з певних причин ветеранам. Багатодітні сім'ї для діток Миколая Президента подарунок. Я думаю, що ви ще будете мати можливість показати нашим друзям, як це буде виглядати. Хлопці, можливо, ви щось прокоментуєте? Може, ні? Сім'ям привіт, батькам. Прошу? Та, оце зазніми. Все, записано, записано. Так, так. О, дякую. Так, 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 дуже дякую. Середні школи. Читайте. Теж діти, школярі зібрали. Зібрали пакунки. Це прапор підписали. Прапор, який мені хлопці підписали. Підписали прапор. Ковбаса. Ковбаса – це добре. Стратегічний боєприпас – ковбаса. Вареники, сало і ковбаса. Дядько. Волонтер Леонід. Бус був перегрожений, потрошки-потрошки, йому трошки легше буде їхати. Потрошки-потрошки роздаємо то, що привезли. Так, ще поставимо волонтер Леонід. То що далі? Так, так. Ось. І перці, і різні. Малюнки від дітей, так. Це правосек. Так, так, сюди в кабіну. Оце і є правосек.
Так, вони так, не признаються. Не видно по йому, подивись на його розум. Вітаю, перше, що була влада. Дуже вдячний вам за все, за те, що ви є. Я не знаю, що таке можливо. А ми вам. Якесь лікарство. Медикам передати, вони а там роз... А то з Голубини, так? Чи з Львівщини? З Львівщини, я з Києва взагалі. Ну, це прийшли. От так. Де погрузка? Я вже уже мерзливо. Льоні земляк. Так. І, Валерка, ти заніс би. На Олексію занесеш, чуєш? Олег! Верха стоїть. Чому? Це ж передавав нас. Так як з'ясувалося, це приїхали з нуля в правий сектор. Ось така у них. За Україну. Ваша техніка у них. Тачанки правого сектора. Ми знімаємо, до речі, на охороняємо території з дозволу, звичайно. З дозволу. Командира також запитую кожного разу, чи можна проводити зйомку, фіксувати, якби їх не дивитися. Хлопці дозволяють, хлопці щирі, відкриті. Так що якось так. А от це львівські смаколики. Та жіночка, вона на Майдані була з перших днів до останніх. І зараз допомагає як тільки може. І горішки я вам дам. Дякую. Тож, люди, долучайтесь до допомоги нашим воїнам. Допомога потрібна і наші хлопці завжди раді приїзду волонтерам. Такі допомоги. Допомоги. Хай залазить і складує там. Якщо в кого є можливість, можете також в своєму місті знайти волонтерів, які їдуть на передову до наших хлопців, можете передавати їм всякі смаколики, що ви вважаєте за потрібним, і волонтери завжди відвезуть і передадуть хлопцям. Thank you.
так зможемо скоріш перемогти. В єднанні наша сила, в допомозі один одному. Тож приєднуйтеся. Поки що буду закінчувати цей репортаж. Слідкуйте за нашими репортажами, тому що ми працюємо для вас. Ми хочемо, щоб ви бачили, як все відбувається. І тому ми українці.